наші. Сьогодні всі думки вчителів, гостей, батьків саме з вами. Сьогодні всім ми бажаємо вам добра, бажаємо миру в нашій державі, щоб ви процвітали і жили під мирним, щасливим, сонячним небом. На протязі 11 років у вас були мрії, у вас були надії, про які ви згадували і хотіли, щоб вони здійснилися. Ну що ж, я думаю, що в цих кульках будуть ваші мрії. І давайте ми з вами на рахунок три відпустимо кульки. Нехай вони злетять у небо, щоб мрії ваші здійснилися всі до одного. Давайте разом з нами, зі мною. Один, два, три! Ми не хочемо прощатися з вами і не хочемо говорити вам до побачення. Ми ще будемо з вами зустрічатися не раз. Ви не забувайте нашу школу, і ми вам дякуємо за це. За те, що ви завжди в стінах нашої школи. Ви є нашою опорою, і ми вам завжди допоможемо. Але все має свій початок і має свій кінець. 11 років, як одна мить. Ніби 1 вересня 11 років тому, і сьогодні у нас 23 червня 18-го року, завершився ваш навчальний процес. Ви підете в своє самостійне життя. Хай щастить вас!